Я щиро вас вітаю, шановні телеглядачі, і мені приємно з вами ділитися Словом Господнім. Тема сьогоднішньої моєї передачі – закон сіяння та жнив. Я хочу прочитати текст з Біблії, який записаний у Посланні апостола Павла до Галатів, 6 розділі, 7 вірш. Сказано так: «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне». Слово Боже нам говорить, щоб ми не обманювали себе. До речі, 4 рази в Новому Заповіті є цей вислів – «не обманюйте себе». І Бог створив певні закони – і фізичні, і ми їх не можемо змінити – тільки використовувати або мати їх на увазі, щоб не сталося з нами чогось недоброго. І також Бог створив духовні закони. Один з них – це закон сіяння і жнив. Сам Господь Бог сказав, а народ прийшов до висновку, підтвердивши своїм досвідом Боже Слово, що людина посіє, те і пожне. І Біблія говорить: «Не обманіть себе». Не може бути такого, що людина сіє недобре, а пожинає добре. Всі ми хочемо пожинати добре, благословенне, найкраще. Але для того, щоб нам добро пожинати, потрібно його посіяти. І кожен з нас може сіяти все, що завгодно, але пожинаємо ми не те, що хочемо, а те, що сіяли. Тому Бог, переживаючи за нас, Бог, бажаючи нам тільки доброго, говорить: не обманіть себе, не може бути такого, що ви зло посіяли, а виросло добро. Бо що людина тільки посіє, те й вона і пожне. Кожен наш вчинок – це певний посів. І перед тим, як щось робити, ми повинні думати, як воно в очах Божих виглядає. Цей мій вчинок відповідає Слову Божому чи ні? Якщо ми не знаємо і нехтуємо Словом Божим, ми можемо насіяти багато недобрих речей. Пройде рік або роки, і воно повернеться до нас. І, як правило, люди пожинають набагато більше, ніж вони посіяли. В Слові Божому в Біблії є дуже багато повчальних, захоплюючих і цікавих історій, життєвих, правдивих історій. В Старому Заповіті є одна історія про Якова. Батька його звали Ісаак. В нього був рідний брат Ісав. І в молодості Яків обманув свого брата і свого батька. Після цього вчинку він вимушений був піти зовсім в іншу землю, тому що його рідний брат хотів вбити його. Пройшли роки, і Господь не залишив Якова в іншій землі, благословив, і в нього було багато багатства, багато дітей, 12 синів Бог подарував йому і одну доньку. І пройшло багато років, і був один неприємний день, м'яко кажучи, неприємний, в житті вже старого Якова. Коли його сини пасли отари овець, і він посилає свого улюбленого сина Йосипа, щоб він провідав своїх братів. А брати заздрили Йосипу, хотіли вбити його, але вирішили продати його в рабство. І сини Якова здерли одяг з Йосипа, вимазали його в кров і принесли до свого батька – і кажуть: «Ми знайшли це на полі, подивись, чи не одяг це сина твого». Яків, побачивши одяг, який він особисто подарував своєму улюбленому сину Йосипу, досить довгий час ридав, плакав. Він думав, що його сина вбив дикий звір. Але Господь допустив цю ситуацію для того, щоб спасти людство від голодної смерті. Тому що Йосип, попавши
В Єгипет, пройшовши величезні випробування і довівши Богові свою вірність, став другим після фараону. І отримавши від Бога відкриття, що буде голод по всій землі, він заготував багато зерна, і у голодні часи 7 голодних років було на землі. Він роздавав і продавав це зерно і спас людей від голодної смерті. Але ж хочу зауважити наступне, що в молодості Яків обманув свого батька. Пройшов час, і він жорстокий обман пожинає від своїх рідних синів, які готові були через заздрість вбити свого рідного брата. Що люди сіють, те вони і пожинають. Це важливо всім пам'ятати. Я хочу розповісти ще один приклад. Життєвий приклад. За радянських часів, коли християн притісняли, гнобили, принижували і намагалися заважати їм здійснювати свою духовну діяльність, християни продовжували служити Богові. І в одній місцевості, в одному селі, віруючі запланували провести водне хрещення. І дізнався один чоловік, який був дуже вороже настроєний проти християн, де саме у якій водоймі вони збираються хрестити людей. То була зовсім невелика водойма. І він, прийшовши за декілька годин до хрещення, туди вилив 20 літрів солярки у ту невеличку водойму. Коли віруючі прийшли, вони побачили, що тут солярка в цій воді, не стали проводити хрещення, пішли шукати іншу водойму. Пройшов рік часу, і рак з'їв того чоловіка. Хоча він був високий, крепкий, не був хворобливий. Але ж Господь допустив, і прийшла поразка через хворобу, і він загинув. Люди, що сіють, те і пожинають. І хочу ще сказати дуже-дуже важливу річ, ще раз повторити. Ми сіємо все, що завгодно, але ж пожинаємо не те, що хочемо, а те, що сіяли. Я хочу прочитати ще один текст з Божого Слова, який записаний у книзі «Об'явлення» в 16 розділі з 4 вірша. У книзі «Об'явлення» Бог відкриває нам події майбутнього, що чекає людство в майбутньому. І у цьому розділі розповідається про те, як за величезні гріхи людей будуть виливатися чаші гніву на людство, на цю землю. І сказано так: «Третій же ангел вилив чашу свою на річки та на водні джерела, і сталася кров. І почув я ангела вод, який говорив: ти праведний, що ти є, що ти був, і святий, що ти це присудив. Бо вони, тобто люди, пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крові. Вони варті того». Однією з ознак останніх днів, останніх часів – це велике гоніння на християн. І Біблія говорить, що багатьох за віру і за Божі принципи будуть вбивати. Можливо, це станеться на почві так званої демократії, гендерної ідеології. Я не стверджую, це лише припущення. Коли людей, які будуть відстоювати здоровий глузд, біблійні позиції і людську природу, що сім'я – це чоловік і дружина. І, можливо, будуть брати за основу ось цей принцип біблійний, який будуть відстоювати віруючі люди, гнати їх і казати, що вони такі ось нелюді і не хочуть там, не благословляють одностатеві шлюби і так далі. Але ж в будь-якому разі буде гоніння на християн. І ніколи не може бути такого, що Бог закриє очі на неправду. Біблія говорить нам, що ангел вилив чашу Божого гніву на річки, і вони перетворилися на кров. І ангел сказав, що Боже, ти праведний, тому що люди пролили кров святих і пророків, і ти дав їм напитися крові. Вони варті того. Іншими словами, вони посіяли кров, і Господь допустив.
прийшло покарання до людей, що посіяли, те і пожали. До речі, щодня велика кількість християн втрачає своє життя, їх вбивають за віру в Ісуса Христа. І на превеликий жаль, світові ЗМІ про це мовчать. Але здійснюється слово Господнє, що людей будуть ненавидіти за ім'я Господнє. Я хочу прочитати ще один текст, який записаний у книзі пророка Осії, 8 розділі, 7 вірші. Сказано наступне: «А що вітер вони засівають, то бурю пожнуть». В народі кажуть: «Посієш вітер, пожнеш бурю». І Біблія це говорить: «А що вітер вони засівають, то бурю пожнуть». Буря, звичайно, набагато сильніша і може зробити більше лиха, ніж простий вітер. Але Біблія каже, коли люди сіють вітер, то пожинають бурю. Давайте кожен з нас проаналізує своє життя, своє серце. Що сіємо ми? Ми сіємо добро, ми сіємо послух Богові, ми служимо Богові, ми любимо людей, чи, можливо, ми обманюємо і сіємо якийсь вітер. І ми не можемо посіяти вітер, а пожати гарну якусь погоду. Обов'язково прийде буря в наше життя. І Господь застерігає, Він не залякує нас, а застерігає нас через своє слово і через проповідників Слова Божого, щоб ми не обманули себе, щоб ми вітру не сіяли, а сіяли добро. І добро сторицею повернеться до нас. Коли ми говоримо якісь слова, то наші слова теж мають велику силу. І це певний посів. І в свій час слова, які ми проголошуємо, промовляємо, теж дадуть певні плоди. Люди можуть сіяти неправду. Я розповідав випадок з життя Якова, як неправда обернулася і йому лихом. Він пожав те, що посіяв. Люди можуть говорити погані слова. На жаль, сьогодні дуже багато людей вживають нецензурні слова. Але ось такі слова, матюки їх називають в народі. Це як ніби звернення до сатани чи молитва до сатани. Якщо люди промовляють такі слова, то не треба дивуватися, що лихо приходить в їхнє життя, що їм на душі погано, кепсько на душі, що їхня сім'я розвалюється, тому що погані слова впливають в першу чергу і психологічно на свідомість, на душу людини. І також слова погані мають духовний вплив. Біблія про це нас навчає. І якщо ми говоримо те, що не до вподоби Богові, то демони приходять до нас і посилають те чи інше зло. А люди можуть нарікати на Бога: навіщо мені Бог це послав? Є слова, які завдають болю людям. Тобто слова, які ображають. І якщо ми сіємо такі слова, ми будемо пожинати біль. Біль, який ми причиняли для тих чи інших людей, прийде в наше життя. Але його прийде набагато більше, ніж ми посіяли. Тому що пожинаємо ми завжди більше, ніж сіємо. Я хочу прочитати ще один вірш, який записаний у книзі «Притчі Соломонових», 11 розділ, 11 вірш. Сказано так: «Благословенням чесних підноситься місто, а устами безбожних руйнується». Коли люди чесні, праведні, благословляють місто, благословляють жителів міста, місто підноситься, приходить Боже благословіння. А коли люди безбожні, їхніми устами руйнується місто. Зверніть увагу, не написано, що їхніми вчинками місто руйнується. Коли, наприклад, крадуть люди при владі міський бюджет, коли крадуть там інші якісь там речі, майно державне, то місто руйнується, але ж не устами, а вчинками. А Біблія говорить, що устами можна руйнувати місто. Як саме? Коли ми недобрі речі говоримо по відношенню до людей, до Бога, до міста свого чи до держави,
то це має духовний вплив. Демони, так як ми даємо їм місце, приходять через наші слова і починають втілювати в нашому місті, в нашому селі, починають втілювати в нашій державі всі недобрі речі, які ми говорили. І люди можуть проклинати інших людей своїми устами. Це теж певний посів. Якщо ми сіємо прокляття в життя своєї держави, свого міста, в своє життя, в життя своїх дітей, то ми будемо пожинати від своїх слів. Багато людей не вірять в це або не знають про важливість наших слів. Але можна проклинати своїх дітей, не усвідомлюючи того, а пізніше дивуватися, чому вони повиростали зовсім не такими, якими ми хотіли їх бачити. Я розповім один приклад з Біблії, з Божого Слова. Всім нам відомий такий біблійний персонаж, як Ной. Він був праведний і він побудував ковчег, в якому спасся він і члени його сім'ї, а також звірі і птахи. Ми всі правнуки нашого прадіда Ноя. Але Біблія – достовірна книга. І вона пише правду навіть про своїх героїв, які зробили багато добра для Бога і для людей. Біблія говорить про них правду. І Ной зробив одну помилку в своєму житті. Після потопу він насадив виноградник і зробив вино, і трошки не розрахував, і лежав в нетверезому стані у своєму наметі. І Біблія говорить, що він був нагий. І один з синів його, побачивши це, зневажливо віднісся до свого батька. А інших два сина взяли і накрили наготу свого батька. До речі, той син, який зневажливо віднісся до батька, мав ім'я Хам. До речі, хамська поведінка від імені Хам, від Хама сина Ноя. Коли Ной проснувся і він почув, що зробив з ним Хам, я не знаю чому, але з його уст пролунало прокляття. І прокляття чомусь не в життя Хама, а в життя Ханаана. Це син Хана. І Ной сказав, хай буде проклятий Ханаан, раб рабів буде він у братів своїх. І здавалося б, сказав, дай сказав, але пройшов час. І якщо ми будемо уважно читати найпопулярнішу книгу в світі, Біблію, то ми знайдемо, що у Ханаана були сини, і від тих синів з'явилися цілі народи. І багато тих народів були дуже негідні. Під прокляттям вони були. Вони докотилися до того, що навіть своїх дітей приносили в жертву ідолам і демонам. І інших багато гріхів вони робили. І Господь був вимушений винищити ті народи. Як ми бачимо, що прокляття, яке проголосив Ной в життя свого внука, спрацювало. І це прокляття привело до винищення його потомства. Якщо ми, батьки, дозволяємо собі в лапках благословляти наших дітей різними недобрими словами, то не потрібно дивуватися, чому наші діти не люблять нас, а як вони будуть нас любити, коли ми їх обзиваємо чи принижуємо або проклинаємо. Прокляття – це недобре побажання, висказане вслух. Біблія застерігає нас, щоб ми навіть в серці, в думках своїх не носили злість, не носили нічого недоброго. Тому що що буде всередині в нас – те буде виходити через нас в цей світ. І коли люди чинять і говорять неправду, беззаконня, зло, люди постійно виносять і наповнюють цей світ різними гріхами. Не потрібно дивуватися тоді, чому так багато зла у цьому світі. Зла багато, тому що люди принесли це зло. Але Слово Боже навчає нас, щоб ми сіяли добре, і ми будемо пожинати благо від Бога.
А саме головне, що повинні ми з вами зробити, це увірувати в Ісуса Христа, щиро покаятися у своїх гріхах і отримати спасіння від Бога, щоб не загинути, а мати життя вічне. Це найголовніший посів в нашому житті. Тому сійте добре і пожинайте благословенне. Всього найкращого вам!